На театральному майдані Тернополя уже змонтували новорічну ялинку. Офіційно вона засяє в суботу, 19 грудня, на Миколая. Як і минулоріч, тернополяни милуватимуться штучною ялинкою. Висота її сягатиме близько 19 метрів. Крім традиційних прикрас, будуть іграшки, які зроблять учні тернопільських шкіл. Планується 19 грудня зробити урочисте запалення ялинки. Також 19 грудня буде встановлено традиційне вже для нашого міста шопка з живими ягнятами. Цього року освітлення ялинці буде оновлене. Воно буде в формі патріотичних кольорів, воно буде сучасне, таке, яке вже відповідає всім європейським вимогам. Крім того, ми хочемо прикрасити додатковим освітленням вулицю Сагайдачну і вулицю Валову. Також роботи вже проводяться таким чином, щоб ми після 19 грудня, після свята Миколая, вже мали святковий настрій в центральній частині міста. Урочисто засяє ялинка та ілюмінація на вулицях Сагайдачного і Валовій в суботу о 17 годині. Свято супроводжуватиметься театралізованим дійством. Також на театральному майдані освятять шопку з живими ягнятами.